події України та світу дізнаєтесь в подробицях. Студія Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Свято Водохреща. Як українці в крижані ополонки пірнали і де бажаючих зануритися було найбільше. Замерзлі колеса. Під Черкасами змагалися мотоциклісти з усієї країни. Як по засніженим трасам ганяли. Геній живопису. У Києві проходить виставка художника Івана Марчука, що охоплює половину творчого життя митця. Які картини представлені? Україна сьогодні відзначає свято всіх православних – Хрещення Господнє. Як і кожного року, в ополонки з крижаною водою пірнають десятки тисяч вірян. Де розпочалося традиційне святкування, розкаже Юлія Жешко. Загалом в столиці пірнали у крижану воду по всій береговій лінії Дніпра. А от святити джерела і купелі почали із самого світанку. Одним із перших місць стала Києво-Печерська лавра. Та перед тим, на честь хрещення Господнього в одному з храмів лаври відбулася святкова служба. Провів її митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Предстоятель Української православної церкви привітав людей зі святом і закликав в цей день потурбуватись саме про духовне. Великої події хрещення Господнього звершується освящення води у всіх храмах православних, щоб ми в любові і терпінні один до одного проводили своє земне життя і досягнули вічного спасіння в небі до Царства Небесного. А от щоб до нього наблизитись, після молитви прийнято освячувати воду. Вважається, що той, хто занурився в ополонку у свято хрещення Господнього, зцілиться не лише фізично, а й духовно. Кажучи сучасною мовою, освячена вода змиває емоційний та психологічний негатив, іначе заряджає здоров'ям на увесь наступний рік, пояснив намісник лаври. Вода не може бути одна більша свята, друга менша свята. Одне й те саме освячення, але це якби підготовлюючись. Людина заходила по пояс в воду або глубше і відкривала перед предтечею свої гріхи і сповідувалась. Хоча така традиція існує і популярна вже кілька століть, зовсім не обов'язково занурюватись в ополонку. Святою водою окропляють храми, оселі та вживають її замість звичайної. Свято для душі, свято для всіх нас. А в ополонку занурюватись будете ще? Ні, я не буду. Чому? Тому що я дуже боюся холоду. Саме для тих вірян, хто боїться холоду, кількатисячною хресною ходою під керівництвом митрополита Павла вирушили до джерел лаври. Трохи пізніше предстоятель УПЦ так само освятив і води Дніпра. На Оболонську набережну з'їхались близько тисячі людей. В ній є велика божественна сила, яка допомагає людині долати не тільки особисті недоліки і слабості, але й силу ворожу. І зараз благословляється всім, хто герої, купатися в ріці Дніпрі. Одразу після цього усі, хто був на березі, серед них і діти, і дорослі, гуртом попрямували у воду. Наважився довго. Ну, сьогодні, мабуть, щось прийшло зверху і пішов. Враження чудове. Чудове. Зі святом вас. А не холодно вам? Ні, байкери не мерзнуть. Люди зізнаються, відчуття неможливо ні з чим порівняти. А після таких емоцій якось навіть важко повертатись до буденного життя. Хрещення – це символ єднання з Богом, символ очищення душі від гріха. До речі, символом хрещення вважають річку Іордан, яка в цей день міняє напрямок течії. За легендою, коли патріарх опускає в воду хрест, течія призупиняється і починає рухатись у зворотньому напрямку. Стихії природи зупинилися для того, щоб повернути нас в духовному розумінні тиху пристань Царства Небесного. Свято Хрещення Господнього є третім найбільшим святом, яке завершує цикл Різдва. Тож відтепер з чистим тілом та думками можна розпочинати нове життя. Юлія Жашко та Василь Міновщиков. Подробиці – телеканал «Інтер». На Оболоні біля парку Наталка пірнув у воду і столичний мер Віталій Кличко. Компанію йому склали більше 30 керманичів інших міст, а також очільники столичних районів, заступники голови КНДА, народні депутати. Скупалися і чимало мешканців Оболонського району.
Чисто вам, як в Латинчуках? Мокро. Тепло і мокро. Тепло, серйозно? Зараз тепло, була холодна. Змив гріхи в Йордані, тобто у хрещенській ополонці, також і лідер радикальної партії Олег Ляшко. Він також занурився у святу воду, а після купання привітав українців зі світлим святом та побажав здоров'я та благополуччя. Святкування відбулися по всій країні, як українці пірнали в ополонку самі і заохочували до цього інших, зокрема американських військових, розкажуть мої колеги. Христос хрещається. Христос хрещається. В Ужгороді воду охрестили на березі Ужай. Після святкової літургії жителі міста розпочали пірнання. Серед охочих зануритися в крижану воду як досвідчені, так і початківці, навіть діти. Спочатку холодно, а потім вже, коли виходиш, то вже тепліше стає. Зараз взагалі тепло. Із самого ранку на цьому озері неподалік Чернівців збираються люди. Переважно це місцеві спортсмени, боксери та атлети. Вони вже п'ятий рік поспіль беруть із собою на водохреще прапор і освячують в Йорданській воді. Просять миру для нашої держави. Найсміливіші пірнають у крижану воду. Є зовсім юні спортсмени. Наймолодшому ледь виповнилося 8. Як твої відчуття після занурення? Нормально. А? Нормально. Не хворіємо, все добре. Так що занурюйтесь, очищуйтесь, з Божою благодаттю все буде добре. На Львівщині у селі Солуки біля невеличкого озера зібралися місцеві віряни та військовослужбовці. 20 хлопців без вагань по черзі заходять у крижану воду. За українськими десантниками вперше цей обряд проходять американські колеги. Хлопці та дівчата емоцій не приховують. Для мене це, по-перше, підтримання стародавніх традицій і такий прекрасний день, і таке свято, щоб тут оздоровити себе і як-то, омити всі свої гріхи і війти в Новий рік з новим відчуттям. Це було неперевершено, це було класно. Ми приїхали сюди і вирішили це все відвідати і бути частиною цієї традиції. Американським військовим дарують вишиванки і потім усі разом зігріваються гарячим чаєм біля ватри, смакують кулішем та різдвяними пампухами. У Запоріжжі на Хортиці святкували водохреще. Козаки після служби в храмі спустилися кручами до Дніпра. І хоча вода кригою не вкрита, температура повітря плюс 5, святкового настрою це не зіпсувало. Хортиця володіє взагалі такою якістю, така енергетика, така умиротворення, таке взагалі такий прекрасний стан блаженства. Ну, взагалі Хортиця надихає, дає сили, дає наснагу. У Кропивницькому містяни вирішили відсвяткувати не лише масовим пірнанням в ополонки, а й екстремальним забігом. Центральною вулицею пронеслися 20 спортсменів. У мінімальній кількості одягу до забігу приєдналися навіть кілька дітей. У парку вони влаштували розтирання снігом та зробили зарядку. Вирішили спробувати своїм поступком там показати людям примір, як потрібно закалятися, що потрібно взагалі робити на водохреща. Не тільки впірнати ополонку, а ще можна й пробігтися, розтертися снігом, пробігтися, бо соняш. А в Дніпрі на центральному пляжі Яблуку ніде впасти. Тисячі вірян, аби зануритись в ополонку, вишикувалися в чергу. Попри те, що температура лише 3 градуси, найактивніші часу не гають, розминаються. Та закаляє душу, тіло. Касательно очистки, я думаю, це більше, як ти настроїш себе в сознанні. В Миколаєві водохреще відзначили піснями та народними забавами. Саме 19 січня закінчуються різдвяні свята. Тож сьогодні останній день, коли можна колядувати та щедрувати. Організатори перформансу переконані, що таке дійство не лише дарує гарний настрій, а й популяризує стародавні українські традиції. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Галина Якушко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер». Під час святкування Хрещення Господнього на водоймищах чергували рятувальники та лікарі. Як пройшло свято у столиці, розкаже Богдан Вербицький. З друзями, подружжям або навіть з маленькими дітьми. Святоводохреща кияни вже традиційно зустріли на водоймищах столиці. Найбільше охочих – зануритися в ополонку на Дніпрі.
Хотим еще, но не пойдем. Серед них і Андрій. На річку чоловік прийшов з друзями. Для них це вже стало традицією. Однак хлопець зізнається, серед товаришів він рекордсмен. У мене це вже третій рік. Якщо врахувати, що минулого року я тричі ниряв, то це вже 6 років. Не вперше занурюється в ополонку і Вікторія. Однак цьогорічне свято особливе. Жінка вирішила взяти з собою сина. Перше занурення пройшло хоч і стресово, але успішно. Дуже холодно. А сподобалося? Другий раз підеш чи ні? Попробую. Не можу вам сказати. Буде рвіння душі, мабуть. Ладно, ми будемо одягатися. Зігрітися після купання допомагають волонтери. Для цього на березі встановили спеціальний намет. Також надають першу медичну допомогу. Ми пригощаємо людей чаєм, печивом або кавою. Один випадок, коли жінка порізала свою ногу об лід. Ми надаємо першу домедичну допомогу. Загалом у Києві обладнали 12 локацій для купання. На водоймищах чергували швидкі та рятувальники. Дивіться, щоб люди не потопилися. Ходіть, будь ласка. Однак, щоб уникнути нещасного випадку, необхідно ретельно підготуватися до купання. Адже пірнання в ополонку – стрес для організму. Дуже часто люди взагалі не звертають уваги на стан свого фізичного здоров'я. І навіть цю ритуальну річ в холодну пору року, в холодну воду потрібно занурюватись виключно абсолютно здоровій людині. Якщо ми думаємо, що ми здорові, ми занурюємося, після цього відразу ми зрозуміємо, таки ми здорові чи ні. Тому що і серце схватить, і камні підуть. Щоб уникнути подібних проблем, Роман до свого першого занурення готувався більше року. Зізнається, перед тим, як зайти у воду, нервував. Однак після подвигу залишаються шалені емоції. Я до цього вже 2 роки готувався. Контрастний душ вдома. Тут взагалі класно, вам теж раджу. Це свого роду випробування. Я вважаю, що кожен чоловік має хоч раз в своєму житті покупатися в ополонці. Це дуже класно. Медики зі свого боку переконують, перед купанням необхідно пройти ретельне обстеження. А якщо ж наважились пірнути в ополонку, то не варто там знаходитися більше 30 секунд. Богдан Вербицький, Вадим Ревун. Подробиці телеканал Інтер. Вибух у Сумському храмі. На вході до Спасо-Преображенського кафедрального собору невідомі кинули вибуховий предмет. Вибухотехніка з'ясувала, це піротехнічний засіб для гри в страйкбол, заряджений зернами кукурудзи. Будівля не пошкоджена, потерпілих немає. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство. Вже за кілька годин встановили особу підозрюваних, обидва молодики – жителі Сум. Працівники поліції та СБУ встановили осіб, яких підозрюють у вчиненні хуліганських дій на території собору. В одного з молодих людей, яким, до речі, по 18 років, вилучили піротехнічний засіб, аналогічний тому, який був використаний в соборі. Ця ситуація стала приводом для такої, знаєте, реакції з боку парафіян. Люди обурюються. Обурюються тим, що відбувається в нашому місті. Насправді, ніколи такого раніше не було, щоб в храм хтось щось вкидав і щось там вибухало. Нам шкода, що таке відбувається в нашому рідному місті. Ухваливши зміни до законів щодо підлеглості релігійних організацій та їхньої реєстрації, нардепи фактично дозволили рейдерське захоплення майна Української православної церкви. Про це заявив Віктор Медведчук на офіційній сторінці опозиційної платформи «За життя». Він вважає, що це може посилити розкол у суспільстві. За його словами, ухваливши дискримінаційний щодо віруючих закон, парламентська більшість порушила конституційне право на віросповідання та фактично узаконила переслідування УПЦ. Йдеться у заяві політика. На Донбасі бойовики 4 рази обстріляли позиції наших військових. Противник не припиняє провокації під Авдіївкою. Там через ремонт Донецької фільтрувальної станції на лінії розмежування наші бійці не можуть дати належну відсіч ворогу. Геннадій Вівденко розкаже більше. Ось так виглядає одна із провокацій противника. Одному із наших бійців вдалося зафіксувати на відео вогонь ворожого кулемета. Щось там мигнуло. Диви, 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 диви! Лягай, сідай. Давай, заповідай. У ці дні поруч робітники Завдіївки та окупованої Ясинуватої ремонтують Донецьку фільтрувальну станцію. Вона стратегічно важлива для подачі води в регіоні. 2 останні доби у нас була заборона на ведення вогню у зв'язку з роботою
на ДФС. Тому такі провокації відбувалися, на мою думку, саме за це. Через провокації тут під Авдіївкою бійці напоготові, як завжди, цілодобово, день рідше, вночі частіше. Буває там вистріли, все остальне, ну, ми теж не мовчимо, захищаємо свою батьківщину і не даємо спуску їм, не спимо, не сидимо. Настрої не враждебно, однозначно, тому що кожен вечір обстріли є, стрілкове оружие в них там присутствує. Ми ж, звісно, як там, задніх не пасем. За минулу добу нашим піхотинцям вдалося збити зі стрілецької зброї бойовий безпілотник окупантів. На ньому знаходилися дві гранати. Своєрідний міні-бомбардувальник терористів. Було пророблено кустарним способом для скидання саморобних осколкових боєприпасів на позиції наших піхотинців. Погодні умови погіршилися. Морози та снігопади змінилися дощем та мрякою. Ідеальні умови для роботи ворожих диверсантів. Зараз треба тримати дистанцію 3-4 метри один від одного. Туман, така погода. Можливі особливо небезпечні провокації ворога. У перерві між бойовим чергуванням українські воїни не забувають і про світле свято Водохреща. Є церква під Авдіївкою, пошматована ворожими снарядами. Поруч зробили ополонку. Спочатку черга командира. Перший раз було мінус 43, так що зараз свята вода. Десантники не мерзли. Потім підлеглі. В прошлому році було холодніше. Нормально? Так, отлично. Втім, погода швидко змінюється. Вночі обіцяють мінус 14. Насувається сніговий фронт. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольников, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Вертеп Української академії лідерства прийшов із щедрівками на роботу до президента України. Глава держави подякував студентам за їхній різдвяний тур на сході України, що розпочався 12 січня з Харкова. Звідти студенти вирушили до зони проведення операції об'єднаних сил у Сартану, Маріуполь, Авдіївку та Северодонецьк. На площах, у школах та у військових частинах співали колядки і щедрівки, тож президент Петро Порошенко привітав Українську академію лідерства з успіхами у збереженні традиції та підтримав її гасло. Ті мені дуже подобається девіз Академії лідерства стосовно того, що творимо себе. Творимо Україну! Це мають почути зараз всі українці. Не, знаєте, сподіватися на патерналістське, таке подавлююче радянське форму держави. А дуже європейське, дуже є правильне, дуже молоде. І, звісно, крім цього є саме ви. Про політичні репресії напередодні виборів заявляють у Болграді на Одещині. Люди кажуть, за надуманими приводом прокуратура намагається відсторонити мера міста Сергія Дмитрієва. Про перебіг протистояння у нашому матеріалі. Минулого місяця суд у Болграді відмовився відсторонити Сергія Дмитрієва від посади мера міста. Тепер прокуратура оскаржує це рішення. До апеляційного суду приїхали з півсотні болградців. Вони кажуть, Дмитрієв – найкращий міський голова за останнє десятиріччя, а розслідування проти нього називають політичним замовленням. Він стільки багато зробив для Болграда, що люди дуже їм довольні. Ми відчули, що міст почав возрождатися. Люди такі радісні стали. А тут бац і все. Перейшов комусь дорогу, комусь не понравилось. Вот. І от взялись за нього, щоб убрати. Свого часу Болградська міськрада придбала вантажний автомобіль. І хоча він є в наявності, прокуратура стверджує, що витрачені гроші, а це півмільйона гривень, були вкрадені. Сергій Дмитрієв ці обвинувачення відкидає. Пояснює, наближаються вибори і владі не подобається, що він представляє опозиційну платформу «За життя». Предлагали перейти в другой политический лагерь. Когда я дал этот ответ отрицательный, тогда уже вот, говорит, тогда тебе будет плохо. Это было за 2-3 дня перед тем, как мне вручили підозру. Прокуратура вимагає відсторонити Дмитрієва від посади на 2 місяці. Мовляв, він може впливати на свідків. Проте відповідних доказів суду прокурор надати так і не зміг. Хоча розслідування триває майже рік. Чи є у вас факти того, що підозрюваний якимось чином впливав на свідків? Чи свідки дають показання, що він просив щось, якісь змінити показання? Показів свідків таких немає, бо хто свідків захоче, такі покази. Ну, захоче, не захоче, є таких, чи немає? Саме таких показань немає.
Втім, судді частково все ж таки задовільнили клопотання прокуратури. Сергія Димитрієва відсторонено від посади міського голови більше ніж на місяць, до 26 лютого. Соратники болоградського мера впевнені, на судді вчинився тиск з боку прокуратури. Мовляв, таким чином влада залякує людей з опозиційними поглядами. Ну, ярко показує, як президентська команда збирається проводити вибори в країні в цілому, в Одеській області, в частності, де дуже висок уровень підтримки нашого кандидата Юрія Анатолійовича Бойка, і як власть збирається з нами боротися. Цілі вони ніякої не достигнуть. Ми будемо захищати нашого товариша, будемо захищати законність не тільки в Болграді і в Одеській області, але й в Україні в цілому. Я впевнений, перемога буде за нами. Наразі Димитрієв збирається довести свою невинуватість в суді, а жителі Болграда залишають за собою право на масові протести з приводу політичних репресій. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Під Черкасами мотоциклісти з усієї країни боролися з холодом, снігом та бездоріжжям. Мотофест «Замерзлі колеса» зібрав понад 40 учасників екстремальних перегонів. Вони змагалися у трьох групах – квадроцикли, мотоцикли зі звичайною та шипованою гумою. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. Берег Дніпра, засніжений ліс та безліч мотоциклів. Такої кількості мотогонщиків цей санаторій під Черкасами не бачив ще з літа. На змагання «Замерзлі колеса» з'їхались майже півсотні учасників з усієї України. Поки одні розташовуються, інші поспішають на реєстрацію. День мого народження, я думаю, вдасться перемогти. Ледь отримавши реєстраційний номер, Олег поспішає випробувати свій квадроцикл та ознайомитись із трасою. Засніжена дорога для нього в новинку, адже звик до заїздів на піску. Після першого школа гонщик одразу вносить корективи, підкачує колеса. На трасі багато поворотів і надзвичайно слизько. Сцеплення було нормальне, давлення хороше. Якщо буде дуже складно, то будемо ще трохи защиту вдівати на всяк випадок. Організатори не приховують. Трикілометрова траса повна сюрпризів. Її прокладали за кілька днів до початку заїздів, а для ознайомлення гонщикам дозволили зробити лише по одному колу. Є там далі участки з такими з великими ямами. Цікаво буде, як вони будуть їх штурмувати. І є там участки трохи з асфальтом примершим, там де лід під низом, під снігом. Буде важкувато їм їхати. Загалом учасникам потрібно проїхати 10 кіл пересіченою місцевістю через ліс, піщаний пляж та подолати кілька підйомів. Змагання запланували у трьох класах – для квадроциклів і мотоциклів із шипованою та звичайною гумою. Майже всі гонщики, хоча й аматори, але свою техніку підганяють до професійних стандартів. Аби виступити у класі шипованої гуми, киянин Дмитро кілька місяців чаклував над колесами свого залізного коня. Оце, щоб ти розумів, оце кожне, це треба моя затрата. Це побиті руки, це все, що угодно, це хобі. Щоправда, хобі доволі екстремальне. Вже після другого кола підступність траси таки зробила свою справу. Намагаючись не відставати від суперників, мотоциклісти раз за разом падали і злітали з траси на поворотах. Ламай участь! Під час змагань ніхто з учасників суттєво не постраждав, а по завершенню на них чекав смачний обід та глінтвейн. Олександр Котов, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер». У Києві відкрилась виставка всесвітньо відомого українського художника Івана Марчука. До експозиції увійшли близько 60 пейзажів, створених за майже півсторіччя. Побачити роботи митця можна у Київській картинній галереї. Там побувала і наша Ірина Розова. 13 різних Марчуків. Так український живописець називає 13 періодів своєї творчості. Перший цикл його робіт отримав назву «Голос моєї душі», а потім народились пейзажі. Будучи в Седневі, будинку творчості, листопад, місяць, на деревах листя нема. Як я гляну на це мережево, це щось фантастичне. На фоні неба, ну уявляють, як дерева роздягаються, кожен має свою одежу, анатомію робити графічно. І з того почалося робити перша гілочка отого дерева, стовбура, що називається «Голос моєї душі», то перша гілочка – то був Марчучок, це пейзаж. Ці старенькі українські хатинки об'їздили півсвіту. Іван Степанович віртуозно передав гру світла та тіней на своїх полотнах.
Перший сонячний промінь спадає на рідну хату. Неголосне визнання в любові до батьківщини. Ще кілька хвилин і пролється на все подвір'я, яке застигло в полоні темряви і морозу. А далі безмежний денний спокій. Безхмарне небо здається теплим. Пору року визнати важко, але це не головне. Тихо навкруги, поки не звечоріє. Бо далі тишу порушать контрасти зимових сутінок сільського пейзажу. І ось вже заснули верби над водою. Наче плетені з ниток, сніг, трава, гілки дерев оживають під переливами світла. Іван Марчук вигадав унікальний стиль малювання – пльонтанізм. За словами автора, цю техніку він використовує переважно для зимових пейзажів. І оті ефекти, оце я 2 роки працював без джерела світла. А потім, як я включив світло, то ви вже бачили тут, як сніг вібрює, які то кучугури, які то об'єми появилися, які то ефекти. І місячні ночі так само теж зимові в мене переважно. Але за радянських часів його авторський стиль не вписався в шаблони соцреалізму, за що художник зазнав утисків з боку тодішньої влади. Я почав, коли в інституті навчався, сказав, я хочу бути ненормальним художником. Мене ламали. Я був нормальний совєтський. От, а тепер невідомо, хто ненормальний, чи я, чи всі. Я подивився цей пейзаж на фоні неба. Це мережу, це як вишивка, це красота гілочок. А художники малюють так щіткою, махнув руйнити, я так малював руйнити. Я так не хотів. Я хотів просто бути іншим, зовсім іншим. Завдяки плетеному живопису роботи майстра повторити практично неможливо. Ви знаєте, в нього картини дихають повітрям, дихають Україну, бо він справжній патріот нашої держави. Що може бути краще? Тут треба взагалі йти всім українцям, всім киянам. І ви знаєте, ми пишаємось таку людину. Родна земля, тобто такі от якісь уютні, хороші, ностальгічні, можливо, десь відчуття. И очень спокойно, очень удачно, необычный подбор такой цветов. Більш 10 років тому британці назвали Івана Марчука світовим генієм. Протягом життя він створив близько 5000 картин. Роботу над останньою митець завершив практично за декілька днів перед виставкою у Києві. Ірина Розова, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер. Скільки коштує нове графіті відомого художника Бенксі, як парагвайські пожежники протестують проти низької зарплати та коли на небі з'явиться величезний червоний місяць, про це та інше в нашому огляді. Новий твір Бенксі продали за понад 100 тисяч фунтів. Графіті художника з'явилося на гаражі у валійському місті Порт-Толбот. Його придбав власник галереї мистецтв Джон Брендлер. Роботу Бенксі планують перенести в інше місце. Однак протягом найближчих 2-3 років вона залишатиметься в Порт-Толботі, аби всі бажаючі туристи змогли нею помилуватися. З вод Тихого океану витягли 2,5 тонни м'ячиків для гольфу. Американка Алекс Вебер та її батько Майкл протягом 2 років збирали біля узбережжя Каліфорнії маленькі пластикові м'ячики. За цей час сім'я встигла виловити їх аж 50 тисяч. М'ячики відлітають до океану з навколишніх гольф-клубів. Поблизу Тихоокеанського узбережжя та місцевої річки Кармел їх налічується 5. Японія запустила супутник для створення штучних зорепадів. Ракета-носій «Епсілон-4» успішно вивела на орбіту 7 звичайних та 6 надмалих супутників. Так, японське агентство аерокосмічних досліджень тестує апарат, призначений для запуску штучного зорепаду над Хіросімою. Він містить 400 невеликих кульок діаметром близько 1 сантиметра. Їх вистачить на створення до 30 зорепадів. В ніч з суботи на неділю жителі Америки зможуть побачити суперкривавий вовчий місяць. Таку дивну назву він отримав за свої аномальні розміри та червоний колір. Місячне затемнення триватиме 1 годину і 2 хвилини. Побачити супермісяць зможуть жителі Америки рано вранці. У Шотландії знайшли найстаріший екземпляр таблиці Менделєєва. Вік плаката майже 140 років. Таблицю, написану німецькою мовою, виявили в сховищі під аудиторією для лекцій з хімії. Знахідку законсервували в хімічному розчині і зберігатимуть в Сент-Ендрюському університеті. Парагвайські пожежники влаштували незвичайний протест. Знялися оголеними для календаря. Таким чином чоловіки прагнуть заробити гроші для власної пожежної станції і висловити своє невдоволення урядом. За їхніми словами, той залишає їх фактично голими, виділяючи їхній станції мізерні кошти. Саме це робітники відобразили у календарі. Всі кошти з продажу підуть на потребу пожежної частини.
Ромео знайшов свою Джульєту. Найсамотніший в світі жабі на ім'я Ромео знайшли пару. Протягом 10 років представник виду водяних жаб Сехуенксе залишався один. Активісти вирішили допомогти жабеняді та назбирали грошей на проведення польових експедицій з пошуку партнерки. Обраницю Ромео знайшли у хмарному лісі в Болівії. Щоправда, побачення відбудеться не скоро. Джульєті потрібен час, аби акліматизуватися. Дивовижний крижаний диск з'явився на річці Пресемпскот у штаті Мен. У центрі течії вода замерзла у формі ідеального кола, що невпинно обертається. Розмір диску вже сягає 100 метрів. Причина такого феномену – особлива форма вигину річки. Завдяки йому утворюється течія такої сили, що дозволяє воді біля берегів не замерзати, а зледеніння по центру обточити у формі кола. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності UA. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.